ми, коли зустрічаємось разом, ми не говоримо не про концертне, про ластівкине гніздо і не говоримо, що ми кримці, бо ми не кримці, бо ми українські кримчани. І якщо наш катейконім співпадає з етнонімом і назва мешканців регіону співпадає з назвою мешканців етносу, з носіями з народом, який проживає на цій території. Невже в цьому такому важливому питанні ми не можемо придумати альтернативу в назві людей, які мешкали на певній території, щоб ми не брали у кримців, не перебирали їхні лаври, розумієте? Бо я не кримка, я не представниця цього народу, але я народилася в Криму. І коли мені кримчанка – це типу радянське спрощення. Мене дуже чіпляє, що зараз багато хто на цьому акцентує. Це просто коли ми говоримо про форму, а не про зміст. А українці, ми подорослішали на 1000 років за ці останні 4 роки повномасштабки. Невже ми не ладні піти на... Це навіть не поступка, це просто прояв поваги.